Всім чауки! Ви на каналі Food Fun. І сьогодні ми з вами будемо готувати смачні млинці. Для цього нам знадобиться 500 мл молока, 3 яйця, 30 грамів цукру, 2-3 грами солі, 200 грамів борошна та 30 грамів рослинної олії. В мене це оливкова, ви можете додати ту, яка вам до вподоби. Підготавлюємо глибоку миску. Туди вбиваємо 3 яйця, сіль та цукор. Усе це перемішуємо міксером або ж, як я, вінчиком. Перемішуємо добре, щоб сіль та цукор розчинились. Далі додаємо 100-150 мл молока. І знов все перемішуємо. Ми не додаємо усю кількість, щоб в подальшому, коли будемо змішувати з борошном, в нас не було грудочок. Наступним просіюємо борошно через сито, щоб наситити його киснем. Все перемішуємо до однорідної маси. Після цього вливаємо залишок молока і знов все вимішуємо. У кінці додаємо рослинну олію і перемішуємо полонником. Тісто повинно бути консистенцією як вершки. Можемо переходити на плиту. Добре розігріваємо сковорідку. Черпаємо полонником тісто та виливаємо на сковорідку, як це роблю я. Готуємо поруч з собою тарілку, на яку будемо викладати млинці. Після того, як млинець піджариться, перевертаємо на інший бік. До речі, я б вам порадила брати великий полонник, щоб не виходили такі дірки, як в мене. Але на смак це аж ніяк не впливає. Отримуємо дуже тонкі та м'які млинці, які можна подавати з будь-якою солодкою начинкою. А для солоної начинки ви можете просто не додавати цукор. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт, тож побачимось у наступному відео. Па-па!